Друзі, ось таку кнопку Ютуба, дерев'яну кнопку нам дали за 500 підписників на каналі Бабасіки. Вражені? Ютуб дає такі дерев'яні кнопки за 500 підписників. Що ж, насправді, ви розумієте, це жарт. Насправді, це така мені оригінальна підставка під каву, подарунок дружини. Ось, дивіться, як вона виглядає прикольно. Повністю з дерева. Handmade, так. Ми дуже раді за те, що ви з нами, те, що в нас є перші 500, небагато, але все ж. Дякуємо, друзі, що ви з нами. Будемо надалі вас радувати своїми новими, цікавими, сподіваємося, що буде для вас цікаве відео. Ми для вас стараємося, ми вас любимо. Будемо намагатися знімати якісний контент, так. Сподіваємося, що дуже скоро вже ми отримаємо перші 1000, і з вами обов'язково про це ви дізнаєтеся перші. Коротше, плани у нас амбітні. Будемо намагатися робити все для того, щоб пошвидше їх реалізувати, і вам реально було кайфово дивитися наш канал Бабасіки. Ось наші зірочки підростають. Ось наш, поки що це найменша наша зірочка. Буде вас радувати своїми танчиками, новими досягненнями, новими кроками. Скоро будемо святкувати разом з вами наш перший рік. А також наша старша зірочка, яка доїла тільки що останній чебурек. Буде також оригінально вас вітати. Так, Любомир? Що ти будеш робити? Так, на каналі Бабасіки. Пірнати воду. Опа! Скоро вже буде літо, і ми будемо з цього місця пірнати туди воду. Ось наше, а нам реально є де пірнати. У нас таке широке, найбільше Дніпро, яке може бути взагалі. Не тільки в Україні, бо Дніпро не тільки в Україні протікає. Так що ми будемо тут обов'язково пірнати. Ще сподіваємося, що влітку відвідаємо інші місця, де можна також гарно попірнати. Не будемо відкривати вам всі секрети, так що залишайтеся обов'язково на нашому каналі. Багато-багато ще цікавого ми для вас підготували. А ось Денис хоче їсти. Любомир хоче їсти. Любомир відкриває свої акторські здібності, так що дякуємо вам за те, що нам є перед ким розвиватися, є заради кого розвиватися, є заради кого відкривати якісь нові свої потенціали. Наприклад, Любомир стає наша зірка, всім розказує. Так, і обов'язково пишіть свої пропозиції, свої ідеї, які щодо покращення контенту нашого каналу. Пишіть. Що ви хочете побачити? Так, що вам більше подобається, які відео наші більше вам сподобалось, які менше, пишіть обов'язково під цим відео, щоб ми розуміли, і в якому напрямку нам краще рухатися, і щоб було вам було цікаво, вам було корисно. Якщо вам цікаво дивитися влоги, обов'язково пишіть, то, можливо, перейдемо якраз саме на влоги. Так, друзі, ще раз вам всім дякуємо за те, що ви з нами. Хто вперше бачить це відео, обов'язково підписуйтесь на канал.